9 звернень 2000 гривень, 4 звернення за 3000 гривень і 3 звернення, там дійсно з повинні, по 5 тисяч гривень. Всього 55 тисяч гривень. В тому числі онкозахворювання. Є, так, так. 5 тисяч гривень – це саме онкозахворювання. Це сума, яку ми виділяємо, точно виділяємо. Ну, там визначають про те саме. Я вже по тим визначеним категоріям, і вже по діагнозу згідно, тому що ну, хто потребує першочергового лікування, і в залежності від того, що ну, це, скажімо так, отримує перший чи другий курс хімії чи променевої терапії.